Російська агресія стала переломним моментом для української культури. Вона не лише змінила формати роботи митців та культурних інституцій, а й дала поштовх до переосмислення власної ідентичності й активної співпраці між різними мистецькими напрямами. Саме міждисциплінарність, колаборації та вихід на міжнародну аудиторію сьогодні допомагають українській культурі не лише вистояти, а й гучно заявити про себе у світі. Все, що відбувалося в культурі протягом цих років, я вважаю, що ми власне, як ми говоримо, що там день відновлення незалежності, от так само ми відновлювали свою ідентичність, свою самість, своє власне я культурне, і власне всі почали говорити в іншому ракурсі. І тоді стало зрозуміло, що, наприклад, там виключно мови кіно, або виключно мови театру, або виключно мови музики в якихось глобальних проєктах, якщо ми говоримо про масштабність, якщо ми говоримо про наш голос, який треба транслювати на зовнішній світ, якщо ми говоримо про те, що треба доносити своє, те, що завжди залишалося на периферії свідомості європейського суспільства, світового суспільства, навіть американського суспільства. Одним із прикладів культурної дипломатії став мультимедійний проєкт «Спроможні». Він розповідає історії українців, які вже стали впізнаваними голосами нашої держави за кордоном. Кожен герой має власну аудиторію і власний майданчик, де може доносити світові правду про нашу державу. І тут є не тільки культурні діячі, хоча, звісно, ці сфери перетинаються. Це правозахисниця і лауреатка Нобелівської премії Олександра Матвійчук, співачка Джамала, художник Анатолій Криволап, скрипалька Богдана Півненко, кобзар та військовослужбовець Тарас Компаніченко і гурт Даха Браха. Навіть по цих прізвищах ми зразу ж можемо зрозуміти, що це люди, які дуже активно просувають Україну за кордоном, і саме вони ввійшли в цей перший цикл документальних фільму «Спроможні». Тому що кожен з них – це окрема аудиторія. Кожен з них має свою трибуну, кожен з них має свій простір в Європі і світі, де вони можуть поширювати образ сучасної України. І, власне, ці фільми-новели про них, там, де вони говорять ті важливі речі, транслюють їх назовні, їх можна показувати як разом, так можна і показувати з кожним з цих амбасадорів, оскільки кожен з цих героїв цього проєкту, вони стають автоматично амбасадорами і України, і цього проєкту. Сучасна українська культура дедалі частіше поєднує класичну спадщину з новітніми технологіями. Один із таких прикладів – проєкт «Франко Sound Continuum 360 градусів VR», який пропонує по-новому відкрити творчість Івана Франка за допомогою музики та віртуальної реальності. Його автори прагнуть зробити українську класику ближчою до молодого покоління. Це ж, знову ж таки, по-перше, показує про те, що Франко надзвичайно сучасний, якщо почитати його поезію. Це і любовна лірика, і психологічна, і там дуже багато пластів. І ми маємо достукатися до сучасної людини, до молодої людини, до тієї людини, яка тільки що закінчила, наприклад, школу і їде вчитися, або залишається в Україні, але йде в широкий світ. І вона має, скажімо так, звернути увагу хоча б це. Але що таке імерсивний VR-сингл? Він же ж поєднує відео, технологію віртуальної реальності. Тобто людина, слухаючи
вокальну музику на вірші Франка, вона, так би мовити, заходить всередину, одягнувши ці VR-окуляри, вона начебто потрапляє всередину музичного твору. Це надзвичайно цікаво. Да? І там вже її зустрічає доповнена реальність. Да? І тут вже, от власне, оця ціль, коли ти, будучи сучасною людиною, ти як той Юлій Цезар, ти можеш і слухати одночасно, і писати, і дивитись, думати, осмислювати, рефлексувати на якийсь культурний продукт. От, власне, Франко, Sound Continuum, от він оцю ціль переслідує. Переосмислення української класики сьогодні відбувається не лише через сучасні технології, а й через театр. Особливе місце займають постановки, у яких беруть участь ветерани війни. Такі проєкти стають водночас мистецтвом, терапією та прикладом неймовірної людської стійкості. Існує той самий проєкт театру ветеранів, де, власне, військовослужбовці з високими ампутаціями, пораненнями, бойові медикині і волонтерки грають оту Енеїду, тобто це аматори театральні в такому сенсі, але вони працюють з професійною командою, там режисерка Ольга Семьошкіна, художній керівник і взагалі автор ідеї Ахтем Сейтаблаєв. Це абсолютно потрясаюча історія, оскільки це не просто вистава і не просто теж певне якесь переосмислення Енеїди Котляревського, тобто класичного тексту, але це ще і арт-терапія, оскільки ми через цей проект Семьошкіна, власне, вона вигадала метод, за допомогою якого відбувається оце повернення людини, яка пройшла пекло, повернення до життя. Сьогодні українська культура – це вже не лише про мистецтво. Це про пам'ять, боротьбу, переосмислення і майбутнє. Вона об'єднує людей, руйнує стереотипи та формує новий образ України у світі. І саме тому кожен новий проєкт, кожна вистава, концерт чи фільм стають ще одним доказом, що український голос звучить упевнено, сильно, і його вже неможливо не почути.